Більше консультуєте онлайн чи по телефону? По телефону. Як пояснюєте складні технічні речі простою мовою клієнтам? Намагаюсь максимально просто. Також під час розмови намагаюсь визначити, наскільки замовник орієнтується в технічних характеристиках. Та залежить від того, по ту сторону телефона людина, наскільки вона розбирається в тих термінах, звідси йде те, як пояснює. Часто клієнти не розуміють, що їм потрібно. Ну, буває. Буває, але намагаємось все-таки зорієнтувати, на якихось прикладах пояснити, з чимось порівняти те, в чому людина розуміє. Наприклад, там майже у кожного є автомобіль, і можна якось це порівняти з автомобільною технікою чи ще з чимось, для того, щоб людина розуміла, про що йде мова.